Багато українців не уявляють свій щоденний раціон без м'яса. Утім, ціни на цей продукт помітно збільшилися. Тож ми завітали на ринок столичний, аби дізнатися, у скільки обійдеться кілограм свіжини. Держстату, за рік м'ясо здорожчало у середньому на 12,4%. Продавчиня Яловичини Наталя розповідає, нині актуальною є і проблема з поставкою цього товару. Ціни, звісно, виросли. Зараз мало людей здають говядину. Яловичину, телятину мало здають. З цим пов'язано, що не хочуть держати. Це затрати, кормити, це все затрати, і подорожчала вона в закупці, і подорожчала на вітріні. Подорожчала вона, я вам не можу сказати, що набагато, ну, на 10-20 гривень. Антрикотик ось 225, да? Лопаточка 245. Ми в середньому беремо десь 240, тому що задня 260. 240 в середньому, 250. Ну, уже не трогаємо вирізку і каре. Вирізка 700, каре 300. Тим часом свинина здешевшала, особливо після новорічних свят, розповідає продавчиня Марина. До нового року ціна була вища, зараз попит вже падає, і ціна, зокрема, також падає. 10-15 гривень точно 100% подешевіло. Якщо взяти задню частину, стегно, це буде 160 зараз гривень плюс-мінус. Лопатка в районі, в такому самому районі, це від 150, там 160 нехай. Там биточок, вирізка, це самі такі дорогі позиції. Ну, в цілому, якщо взяти, то це десь 180-190 гривень за кілограм. А от вартість сала залишається стабільною. Ціна на сало одна, як була до Нового року, після Нового року теж саме. Стабільна. Скільки зараз кілограм сала коштує? В середньому 200 гривень кіло. 50 гривень баночка, сіль, перчик, часничок. Дуже смачне, домашнє. Хоча новорічні свята вже завершилися, кількість охочих поласувати домашніми ковбасами не зменшується. Ковбасу ріжемо ножичком, сіль, перек, чесничок, начиняємо, все вручну робиться. Робиться задньою частиною з надпочечника, дуже смачна, 220 гривень кілограм. Трохи знизилася ціна на курятину. Ціле курча коштуватиме від 150 гривень за кілограм. За філе правлять 195 гривень. Тоді як куряча гомілка обійдеться у 130 гривень, а окорок – у 150. Аби за таку ціну придбати свіжий та якісний товар, продавчині діляться власними порадами. Треба обов'язково переворачувати її, і щоб був запах свіжий. Понімаєте? Бо так придавлювати пальчиками, вона буде м'яка. І запах свіжості. Обов'язково нюхати з обратної сторони. Обов'язково. Найперше – це запах. Звичайно, звертати увагу, тому що запаху свинини, як такого вираженого, не має бути. Ну і колір, звичайно. Тобто свинина не має бути дуже темною такою, прям чорною. Звичайний, природній, свіжий колір. І попри те, що ціни кусаються, більшість людей не шкодують грошей на свинину, яловичину чи птицю. Адже м'ясо залишається головним джерелом білку, заліза та вітамінів групи В. Альона Шевченко, Андрій Сидорович. Спеціально для «Апостроф ТІВІ».